Доброго дня, шановні глядачі! Як ми вам і обіцяли, продовжуємо наше знайомство з аквакультурними підприємствами України. І сьогодні ми добрались до міста Узин, Київська область, українська креветка, друзі. Вперше, до речі, я сам вперше на такому підприємстві, знайомився, це Олексій Сліпньов. Олексію, дякуємо за запрошення. Дуже приємно. Дійсно, дуже цікаво. Знаю так, що трішечки я вашу історію погуглив, знаю. Друзі, тобто Олексій став піонером, хто започаткував вирощування тропічної креветки та австралійського червоноклешнього раку, друзі. Ми звикли, я звик, у нас Чорне море, Азовське море. Це була невеличка креветка, сачком наловив, тут же зварили, з'їли, все дуже чудово. А тут все ж таки тропічна креветка. От тут мені така велика цікавинка. Олексію, це ж не наша креветка. Ні, не наша. Як вона, чому саме вона і як вона опинилася у нас в Україні? Давайте почну з самого початку. Це був 18-й рік. Мені запропонували полетіти на виробництво в Малайзію. Я прийняв рішення, полетів. Прожив там перший раз більше 5 місяців, навчився самому основному процесу інкубації, подивився принципи вирощування, харчові бази, системи фільтрації. Але після того, як я приїхав в Україну, це все треба було робити з нуля, тому що наша кормова база повністю була інша. Ми не могли її вирощувати на території України. Ми з колективом підбирали з нуля повністю ту харчову базу, яку ми створили на сьогоднішній день, і чим годуємо креветку. Зараз я вам на підприємстві це покажу. Другою проблематикою це стала система фільтраційних елементів. Ми їх також переробляли, робили більше 2 років на це пішло. Орієнтовно третій у нас вже складовою це була підтримка температурного режиму і саме головне зменшення собівартості готової продукції. Друзі, а я вам відкрию таємницю. Олексій започаткував цей бізнес разом з своїм другом, колегою Кіборгом. З Олександром Рябошликом. Який дійсно загинув. На жаль. Олександр недавно загинув. На жаль, так. Але клята війна, на жаль, ще не закінчується, ми маємо втрати. Саме тому такий імпровізований за нашою спиною маленький музей, який присвячений всім тим хлопцям, і дівчатам, які боронять терени нашої України. До речі, Олексій, хоч він себе і не називає волонтером, але приділяє дуже велику увагу допомозі нашим Збройним силам України, за що вам дуже велике дякую. Подякувати треба всім, хто зараз там. Так. І вам в тому числі, бо без допомоги бореться вся держава. До останнього, друзі. Але це тема іншої передачі, а сьогодні все ж таки ми більше уваги будемо приділяти цьому господарству, унікальному господарству. Воно народилось тут в Узині, але я вже знаю, що воно вже пішло масштабуватись по всій нашій ненці Україні. Не тільки. І не тільки. Є діючі підприємства «Українська креветка Польща», так і називається. Діють на території Польщі. Зараз будемо запускати Словенію і Чехію. Але йдуть під українським брендом. Підприємство так і називається «Українська креветка Польща». Бачите, так, це я рахую, це 6 років, так? 6 років. За 6 років з маленького підприємства, з нуля, з маленького УЗВ. Підприємство було створено повністю з нуля, було більше 110 чи 111 мальків, яких я привіз, скажімо так, контрабандою під кишені. І з цього все починалося. Це були маленькі акваріуми, це було більше 1,5 року досліджень, про ніякий бізнес ще не було навіть мови і подумок, просто було активна була зацікавленість. Я розумів, що аквакультури в Україні зі змінищем кліматичних умов будуть розвиватись в іншому напрямку. Я дуже плідно співпрацюю багато років з аграрними університетами і трошки парадоксально, коли діти в 21 сторіччі вивчають, як виростити карася і карпа. Україна має вирощувати експортні культури і готувати експортну продукцію. Для цього виробникам треба дати можливості
виробник має не тільки виготовити, а й сам переробити свою продукцію. Тому що ми поки країна сировина. Ми дерево переробляємо, не переробляємо, відправляємо наче дошку. І так кожний пункт нашої держави. Тому що нема достатнього фінансування, немає якоїсь законодавчої такої бази. Ну і саме головне, має бути якась програми від держави для розвитку. Сьогодні, слава Богу, вже дають гранди. Дають гранди родинам, захисникам. У нас дуже багато військових вирощує. Дають гранди. Не все так легко, не все так просто, але вже працює. На цьому рівні держава, хвала Богу, дуже допомагає людям. Ну що ж, друзі, дуже чудово, дійсно такий екскурс. Я так розумію, Олексій міг би нам розповідати дуже довго. Але я так рахую, що ми завітаємо ще не тільки в Узин, ми перетнемось десь в Дніпрі, я знаю, вже дуже велике підприємство. В Дніпрі збудовано більше 3 років, найбільше підприємство. Це підприємство зараз офіційно війшло в спілку французького вирощування креветки, подане на Міжнародну книгу рекордів Гіннеса як найбільше діюче підприємство бувшого Радянського Союзу та країн Євросоюзу. Отакої, друзі. Ну що ж, а ми йдемо в ЦХ УЗВ і подивимось, як це виглядає на власні очі. Ну і як нам Олексій сказав, у нас буде ще й можливість сьогодні наприкінці нашої передачі спробувати цю креветку тропічну. Ну і подивимося, як виростають раки. До речі, раки ростуть дуже швидко. Швидко, звичайно. Дивіться, наш український річний рак до ваги 100 грам росте від 4 до 6 років. Так. Дуже він важкий в інкубаційному процесі. Це має бути природні водойми, ви звідти маєте відловлювати самок. Тобто процес інкубації і регулювання маточного поголів'я з річним, звичайним українським раком так налагодити не вийде. Попит неймовірний на рака. 90% дивимося реально на речі, поки що в Україні видобувають незаконно. Це відлов. Наша аквакультура росте до тої же ваги до 8 місяців. Вона повністю на натуральному харчуванні, ви зараз побачите. Саме головне, наше підприємство не дає жодних хімічних або антибіотиків, або ще чогось в харчову базу при вирощуванні. Це дуже важливо. Ну і одразу вам скажу, що це УЗВ замкнутого циклу. Тобто ніяких не збросів, нічого іншого тут немає. Повна рециркуляція, повне очищення. Все, що тут знаходиться тільки тут. І по такому принципу всі підприємства в Україні у нас побудовані. Звичайно. Ну, по-перше, це дуже економить водні ресурси. Ми тут в цьому підприємстві підміну води робили більше 3 років тому, хлопці. Більше 3 років. Так, є система автодоливу, є виброс грязної води, та, що викидує барабанний фільтр, від цього ви не відмовитесь. Але у нас в кінці є відстойник на 500 кубів, вода не виходить взагалі ніде. Тобто такої постійної доливи нема, як при вирощуванні форелі, що постійно треба потік води, постійно свіже. Ми це все замкнули, у нас стоїть дуже гарний біологічний фільтр, у нас стоїть механічний фільтр. І зараз покажу вам, яку систему опалення ми розробили. Це звичайна українська груба, яка зменшила в КПД в 3-4 рази, а саме головне, вона зменшила собівартість креветки. У нас все це працює на 220-380, немає. Саме головне, ви в селі, це українське звичайне село. Невеличке містечко, яких сотні, а може й тисячі в Україні. Тобто немає нічого неможливого, треба тільки бажання і наполеглива праця. Ми продовжуємо знайомити вас з чудовою і захоплюючою сферою аквакультури. І сьогодні ми прибули до акваферми товариства з обмеженою відповідальністю «Українська креветка». Самої назви зрозуміло, що господарство займається виробництвом креветок, а саме прісноводної креветки Макробрахіум розенберга. Крім того, на господарстві культивується також і такий цікавий об'єкт аквакультури, як австралійський червоклешневий рак. Звичайно, аквакультура не обмежується виробництвом риби. В умовах аквакультури можуть культивуватися і інші
А гідробіонти – це водні савці, і земноводні, молюски, ракоподібні, водні рослини, водорослі та інші форми тваринного та рослинного світу. І креветка Розенберга, і австралійський червоноклешневий рак масово почали культуватися в Україні зовсім недавно. Проте цей напрямок досить швидко набирає обертів, і ці два об'єкти аквакультури мають потужний потенціал. Думаю, що про потенціал саме креветківництва краще проінформують нас власники цього бізнесу. Виробництво і рака, і креветки товариством з обмеженою відповідальністю «Українська креветка» здійснюється в рециркуляційній аквакультурній системі, що само по собі є високотехнологічним виробництвом, що дозволяє підтримувати необхідні параметри середовища існування цих об'єктів аквакультури. Приємно, що технологія вирощування – це 100% винайдена українцями. Адже для вирощування цих тропічних об'єктів аквакультури тут вимагається і адаптація до місцевих умов, а також підбір необхідних параметрів існування ракоподібних, що, звичайно, забезпечується саме системою РАС і дає позитивний результат. Ще один важливий аспект аквакультури – це реалізація готової продукції та отримання прибутку. Проте про цю сферу краще, звичайно, нам розповідають люб'язні господарі акваферми. Я хочу звернути увагу глядачів на декілька цікавих моментів діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Українська креветка». По-перше, ферму створили в умовах війни у 2020 році ветеран Кіборг та волонтер Збройних сил України, фактично без сторонньої допомоги, без грантів і підтримки. За це їм честь і хвала, а ми з вами маємо віру і надію в українську націю, яка показує себе і в військовій справі, і в бізнесі. По-друге, звертаємо увагу на чудову синергію ведення господарської діяльності і постійній науковій підтримці. Без науки створення будь-якої біотехнології неможливо. По-третє, фермери не лише створили бізнес-середовище, де культивують нові об'єкти аквакультури, це прісноводна креветка Макробрахіон Розенберга та австралійський червоноклешневий рак, а й займаються ефективним просуванням цього доволі екзотичного продукту на ринку України. Ця практика варта уваги. По-четверте, звертаємо увагу на стратегію товариства з обмеженою відповідальністю «Українська креветка» щодо продажу власної продукції. Товариство не обмежилось реалізацією власної продукції аквакультури, креветок і раків через торгівельні мережі, а й налагодило кілька таких гарних практик щодо реалізації. Наприклад, проводять екскурсію на ферму. Це є популяризація не лише власної продукції, а взагалі популяризація аквакультури. Налагодило дегустацію страви з креветок, що популяризує, звичайно, і здорову їжу, і продукцію аквакультури, і, звичайно, це популяризує страви з риби та морепродуктів. Ну і, звичайно, відмічаємо неординарні продажі креветок через ресторани, кафе, торгівельні мережі та інші заклади. Але все ж таки родзинкою цієї сфери, я думаю, є реалізація біотехнологій з вирощування креветки Макробрахіон Розенберга в українському бізнес-середовищі. Тобто фермери не лише продають власну продукцію, плідників, мальків креветки, а й підтримують вітчизняний бізнес, налагоджують і допомагають фермерам-початківцям створити власні такі ферми. Це чудові бізнес-проекти, їх досвід, вважаю, необхідно тиражувати по всій території України. Ми знаходимося на підприємстві «Українська креветка» з вирощування найбільшої в світі креветки Макробрахіон Розенбергу, а також австралійського раку.
На цій фермі ми проводимо постійно екскурсії. Люди хочуть приїхати та побачити, як саме можна займатися цим бізнесом і з чого їм потрібно розпочати. Розпочнемо з того, що дуже часто запитують, яка саме температура оптимальна для вирощування креветки Макробрахіум розенбергу. Оптимальна температура є від 20 до 30 градусів. Температуру ми підтримуємо за рахунок температури в приміщенні, або ж ми її підігріваємо. Метод ми обираємо для всіх індивідуально, за потребою. В наших басейнах ви можете побачити дуже велику кількість ящиків. Всім цікаво, навіщо вони. Зараз я вам розповім. В момент, коли линяє креветка, ось ми можемо побачити, це чистий хітин. Ми його залишаємо, креветка її теж потім з'їдає. Креветка линяє та має захист, щоб її не з'їла друга креветка. Цих ящиків потрібно достатньо велика плотність, щоб у них був захист. А також ми можемо побачити, що на дно басейну ми кладемо беззубку, річкову мідію. Вона служить як біологічний фільтр. Також креветка її розкриває і їсть. Це є як тушонка для креветки, такий собі делікатес. А також на дні ящика ми обов'язково кладемо пару листочків дуба. Це служить як антисептик, а також як природній антибіотик для креветки. Для початківців плотність посадки 100 штук на куб води. Згодом, з досвідом, плотність посадки ми можемо збільшувати. В цьому басейні ви можете побачити, як уже готова отсортирована креветка, яка буде готуватися до продажу. Її поміщають в спеціальні транспортировочні відра з постійною подачею кисню, а тож креветка наша не може жити без кисню. Це найголовніше. Також у нашої креветки збалансований натуральний корм. Це дуже важливо. Ми виготовляємо як гранульований корм, збалансований від свого підприємства. Він у нас є рибячий, світлий та печінковий. Два таких варіанти. Із натуральних кормів що ми використовуємо? Це опариш, чистий опариш мухи чорної лвинки. А також ви можете побачити натуральний корм. Це все те, що вирощено на городі. Тут у нас є тиква, риба, огірки, морква, а також можуть бути фрукти. Це яблуки, груші, все, що ви вирощуєте на своїх городах. Це значно знижує собівартість, коли ви годуєте креветку. Люди, які вирішили займатися вирощуванням креветки Макробрахіум розенбергу, дуже часто задають таке питання: а що робити, коли немає світла? Для цього у нас є безперебійне обладнання. У випадку, якщо вимкнули світло, безперебійник сам вмикається та дає дуже гарну кількість кислороду, потрібну для креветки. Тому ми за це можемо навіть не хвилюватися. Майбутні підприємці, які вирішили вирощувати креветку Макробрахіум розенбергу та звертаються, приїжджають до нас на екскурсію безкоштовно по бізнесу, мають змогу поспілкуватися з технологом, а також зробити попередній прорахунок свого приміщення та мати розуміння, скільки це все буде їм коштувати. Після підписання контракту люди проходять 2 доби навчання. На цих навчаннях майбутні підприємці дізнаються всі тонкощі цього бізнесу, як креветка зростає та як правильно її вирощувати. Також після навчання наші технологи розкажуть майбутнім підприємцям, як саме поводитись з обладнанням, як обслуговувати свої басейни. Також у вас буде вибір обрати, у вас буде система УЗВ замкнутого циклу або каркасні басейни нашого власного виробництва. Наше підприємство можна назвати екологічно чистим, тому що ми не кормимо креветку антибіотиками, а також у нас немає ніяких викидів з хімічно якимись шкідливими речовинами, які б могли забруднювати
зовнішнє середовище. Наша креветка годується тільки екологічно чистими продуктами. Це те, що вирощено у вас на городі, а також збалансований корм, який не має жодних додавань якихось антибіотиків. На нашому підприємстві «Українська креветка» ми також займаємося промисловим вирощуванням австралійського червоноклешного блакитного рака. Ось ви можете побачити на відео самця. Австралійський блакитний рак відрізняється від звичайного річкового рака тим, що в нього набагато смачніше та ніжніше м'ясо, а також дуже великий плюс є те, що цей австралійський рак зростає набагато швидше, ніж річковий. В цьому басейні на даний момент ми формуємо сім'ї, які невдовзі будуть готові до транспортировки та поїдуть за кордон. Маточне поголів'я або мальок австралійського раку, який входить у вартість комплексу для вирощування австралійського раку. Тут ви можете спостерігати домівки для австралійського блакитного раку. Їх потрібно дуже багато. На навчанні ви абсолютно повністю дізнаєтесь, скільки саме потрібно домівок для австралійського раку. Ми навчаємо навіть інкубації австралійського блакитного раку. Сім'ї ми формуємо, і також у нас є комплекси для вирощування австралійського раку як з маточним поголів'ям, так і з мальком. Австралійських раків на своєму підприємстві ми годуємо рибою, опаришем чорної львинки, а також збалансованим кормом власного виробництва. Наше підприємство співпрацює з науковими закладами України, з такими як Національний університет харчових технологій, Білоцерківський національний аграрний університет, Поліський університет та університет імені Франка у місто Житомир. У нас створені бази практик для студентів та проводяться наукові дослідження науковцями з цих наукових закладів. Адже виробництво та наука тісно між собою пов'язані. Спільно з науковцями ми вже отримали декілька патентів та удосконалюємо нашу технологію. В перспективі у нас подальша співпраця та подальший розвиток нашого підприємства. Що ж, було дуже цікаво дійсно познайомитись, як вирощується креветка УЗВ. Креветка, яка ніколи в житті до цього не була в наших широтах, але вона дуже гарно пристосувалась і має комерційний успіх. Ну що ж, Юрію Євгеновичу, пробуємо. Да. Ну, а це не кінець передачі, ми з вами ще не прощаємось. Ми їдемо в місто Київ, ТРЦ «Караван», і там нас запросили На риболовлю. На креветоловлю. Креветоловлю. Що ж, друзі, ми дістались ТРЦ «Караван», місто Київ, масив Оболонь. І, як нам і обіцяли, у нас є можливість порибалити на креветку. Ну, я ніколи в житті креветку не ловив вудкою. До речі, дійсно, сьогодні дуже багато чого цікавого узнав про саме креветку і рака, які дуже популяризуються у нас на сьогоднішній день в Україні. Ну от Юрій Євгенович вже почав ловити, поки ми налаштовували нашу техніку, він вже 3 штучки витяг.
Так. Юрій Євгенович? Цікаво. Цікава Цікава риболовля. До речі, креветка не така і дурна, вона йде тільки на сьомгу, я так розумію. Тобто, На червону рибу, так? На червону рибу, да, бачу сьомгу, як прикормка. От бачимо, опа, а ось і креветка наша, яка зірвалася. Нічого, це буває, але тікати їм нема куди. Бачимо такий от басейн. Приїхали ми в день. Друзі, ввечері кажуть, що тут дуже і дуже багато дітей сходяться. Ну, це дійсно дуже чудово. Тут можна зловити креветку, відпочити, бо ми знаємо, що риболовля, вона розслабляє, вона дає емоційне розвантаження. От Юрій Євгенович почав посміхатись. Цілий день казав, що в нього боліла голова, а ось сьогодні, коли ми приїхали і дали йому вудку в руки, ну, все стало зовсім добре. Але чому саме караван? Тому що тут готують дуже і дуже смачні страви з креветкою. Наскільки я нарахував, нам прямо на фермі приготували в таких польових умовах 3 страви. Це була п'яна креветка, це креветка звичайна варена була і креветка на грілі. Сказали, що тут нас здивують ще більше буде цікавинок. Ну що ж, от зараз нам Юра наловить креветок і ми почнемо її готувати. Юрій Євгенович, день підходить до свого завершення, добігає вже майже, маємо 8 годину вечора. Так. Почали зранку. Як на мене, день пройшов дуже насичено, дуже цікаво. До речі, для себе знав дуже багато новин, цікавинок, то, що стосується аквакультури і саме таких екзотичних наших водних біоресурсів, як креветка та рак. Ну, а на твій смак, що ми сьогодні? Я думаю, що це не остання наша зустріч. Так. Ми продовжуємо серію таких цікавих передач стосовно нашої української аквакультури. От, далі буде. Далі буде. Друзі, ну а ви бачите, що діточки потихеньку збираються, тобто батьки їх забирають, напевно, шкіл, садочків, приводять в ТРЦ «Караван», і вони з залівкою беруть вудки в руки. І нам стільки не вдалося зловити з Юрієм Євгеновичем, скільки ловлять діти. Дуже цікаво, дуже пізнавально і саме головне, що цей продукт дуже і дуже корисний. Я вже так рахую, що в нашій передачі вже звучало про те, що ця креветка, вона відрізняється від креветки, ту, що ми звикли бачити в магазинах. Вона і морожена, і приварена, а це свіжа і готується, як ви бачили, свіжою і має дуже і дуже гарні властивості і інший смак. Так. Що ж, до побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого. Ми залюбки продовжимо і далі наш цикл передач.